да это катуючий активист. Вітаю, в ефірі випуск новин у студії Віктор Раду. Вранці 27 квітня російські окупанти знову обстріляли залізничний міст через Дністровський лиман. Постраждалих немає, ступінь ушкоджень з'ясовують спеціалісти. Нагадаємо, що після вчорашнього обстрілу рух мостом було частково відновлено. Машини пропускали по одній смузі в обидва боки. Натомість у службі автомобільних доріг опублікували схему об'їзду. Щоб об'їхати пошкоджений міст, необхідно рухатися автомобільною дорогою М-15 Одеса-Рені через село Маяке. Українським військовим вдалося завдати удару по тимчасово окупованому острову Зміїни. Знищено пункт управління та ворожий зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10». Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». В Чорноморській операційній зоні нашими силами нанесено ураження по ворожих позиціях на острові Зміїному. Зафіксовано влучання в пункт управління, знищення зенітно-ракетного комплексу «Стріла-10». Втрати рашистів уточнюються. Корабельне угрупування флоту противника переформатовано в бік зменшення. Російська армія намагалася просунутися у бік Миколаївської області в районі селищ Таврійське та Нова Зоря, але безуспішно. Ворог зазнав серйозних втрат і відступив. Також окупанти продовжують розгойдувати та нагнітати ситуацію у невизнаному Придністров'ї. Організовуючи імітації терактів, анонсуючи ракетні удари та розсилаючи повідомлення мешканцям ПМР від імені Збройних сил України з панічними закликами до евакуації, російське угрупування військ в Придністров'ї приведено в повну бойову готовність. Також в оперативному командуванні «Південь» повідомили, що обстановка в морі біля берегів Одеси перебуває під постійним контролем сил охорони та оборони. Підходу рашистських кораблів до узбережжя Одеси не було. Судна, які одесити могли бачити на горизонті, обстріляний рашистами на початку березня молдавський танкер «Міленіум Спіріт» без екіпажу та некеровані баржі, які унесло в море. Обстановка у невизнаному Придністров'ї залишається нестабільною та напруженою. Жителі масово покидають республіку. Російська Федерація намагається дестабілізувати ситуацію у регіоні. У зв'язку з цим експерти попереджають про загрозу вибухів на військових складах на території Придністров'я. Останніми днями у невизнаному Придністров'ї йде нагнітання обстановки та спроби зародження паніки у місцевих жителів, стверджують експерти. Взриви, які були в Тирасполі, які були в інших районах Придністров'я, взриви інфраструктури, зв'язані з місцевими спецслужбами, з ФСБ, з МГБ і з правительством Росії, з воєнними частями. Очевидно, що це нагнітання обстановки. Експерти вважають, що така дестабілізація ситуації в регіоні є безпосередньою загрозою для Молдови, яка вважає територію Придністров'я своєю. Власті Молдови намерені рішати исключительно дипломатичним путем і не бачать ніяких варіантів розвитку подій через воєнне якесь урегулювання Придністровського конфлікту, оскільки в Придністров'ї достатньо проросійське населення і позиция Молдовы в том, чтобы создать в Молдове привлекательные условия жизни, куда захотят, конечно, ну, к этим условиям жизни захотят приобщиться и жители Приднестровья. Експерт стверджує, що населення, яке проживає на території Придністров'я, не налаштоване воювати з країнами-сусідами. Проте військові частини Придністров'я перебувають у стані бойової готовності. У них своя армія в несколько тысяч человек. И также есть ограниченный контингент российских войск, около 1500 человек, которые базируются, это остатки советской армии 14-й, которые базируются в основном в Тирасполе, в Бендерах, и под предлогом того, что они базируются там, под предлогом того, что нужно охранять военные склады в Кабасне. Серйозною загрозою безпеці як для Придністров'я, так і для Молдови та Одеської області експерт вважає наявність військового арсеналу в Ковбасні. В Беруті, коли взорвався склад Селітра, і кілька років тому рознесло півміста, буквально, тобто половину столиці Лівана рознесло від взриву. От під угрозою просто фізичного знищення знаходяться зараз Кишинів і також деякі міста Придністров'я.
Окупованому Херсоні рашисти жорстоко розігнали мітинг мирних жителів проти референдуму за створення так званої ХНР. Четверо людей постраждали. У тимчасово окупованому Херсоні кілька сотень людей вийшли на мирний мітинг проти окупації, скандуючи «Херсон – це Україна». За свідченням очевидців та місцевих ЗМІ, люди наочно хотіли продемонструвати рашистським окупантам, що жодна ХНР у їхньому місті неможлива. Проведення так званого референдуму було призначене на 27 квітня. Проти людей, що вийшли на площу, війська окупантів застосували сльозогінний газ та світло-шумові шашки. Також було чутно постріли. Четверо мітингувальників постраждали. Отак живе окупований Херсон. В Одесі попрощалися з молодою жінкою, її тримісячною донькою та мамою, які загинули внаслідок ракетного удару, завданого 23 квітня російськими окупантами по житловому району Одеси. Провести в останню путь Валерію, Кіру та Людмилу прийшли родичі, друзі сім'ї та чимало чужих людей, одеситів, для кого біль сім'ї Глодан став своїм. Сльози та біль принесли на українську землю російські загарбники, які не жаліють ні жінок, ні дітей. Невинними жертвами цієї війни стали вже тисячі мирних мешканців у всій Україні. Серед них і тримісячна Кірочка, її 28-річна мама Лера та бабуся Людмила. 27 квітня в Одеському Спасо-Преображенському кафедральному соборі на Соборній площі відбулася церемонія прощання з ними. Сім'я загинула в день 23 квітня, напередодні світлого свята Великодня, коли російська ракета влучила у багатоповерховий житловий будинок прямо в їхню квартиру. У живих залишився лише чоловік Валерій. Його врятувало те, що перед обстрілом він вийшов з дому в магазин. Родители не должны хранить своих детей. Это огромное человеческое горе. Мы должны радоваться жизни, расти своих детей, ходить, радоваться солнцу. Радоваться людям, і люди не повинні умирати. Погибати від ракет – це найголовніше. У той жахливий день для Одеси напередодні Великодня внаслідок ракетного удару загинули 7 людей – мирних жителів. Окрім жінок родини Глодан, серед загиблих було молоде подружжя, яке мешкало по сусідству. Згідно зі свідченнями знайомих у соціальних мережах, молоді люди не були так довго одружені, а дівчина була вагітна. Один із сусідів живим згорів у своїй машині під будинком. Десятки людей постраждали від руйнувань, втратили житло. На церемонію прощання з загиблими прийшли рідні та близькі родини Глодан. Друзі Валерії зі сльозами згадували дівчину. За той рік, що ми вчились разом, у нас була дуже дружна група, маленька, але дружна. І вона була дуже світлим, добрим чоловіком, дуже іскренним і при цьому дуже пробивною, цілеустремленною. Війна за всіх часів забирає кращих, а тим, хто залишився жити, залишається пам'ятати їх та мстити ворогові за смерть і біль, який приніс він на нашу землю. 28 квітня – трагічна дата історії України. 75 років тому, у квітні 1947 року, рішенням радянського уряду було насильно переселено зі своїх етнічних земель Лімківщини, Надсяння, Холмщини та Підляще понад 140 тисяч українців. Близько 4 тисяч були ув'язнені в концтабір, сотні загинули. Ця операція увійшла до історії під назвою «Операція Вісла». Згідно з постановою Верховної Ради від 17 грудня 2021 року, цей день офіційно є днем національної жалоби. В Одесі стартував прийом документів для зарахування дітей до перших класів. Триватиме він до 31 травня. Заяву можна подати онлайн на електронну пошту школи разом із свідоцтвом про народження дитини. Докладніше про те, як проходитиме зарахування, розповіла директор муніципального департаменту освіти Олена Буйневич. Одеські школи відкрили прийом документів на зарахування майбутніх першокласників. У цьому році, як у попередні, заклади освіти насамперед прийматимуть учнів, які проживають на закріпленій за школою території. Мають переважне право вступу діти, які проживають на території, закріпленої за конкретною школою. Але батьки мають право обрати інший заклад освіти. І якщо в цій іншій школі кількість заяв буде такою ж, як кількість місць, дитину буде зарахована. Якщо буде більшою, то після того, як будуть зараховані всі ті, хто живуть
на території обслуговування даного закладу або у кого навчаються рідні старші брати та сестри в цій школі, буде проведено жеребкування. Документи на зарахування можна подати онлайн, каже директор міського департаменту освіти Олена Буйневич. Тобто, якщо навіть батьки не в Одесі, не треба переживати, на електронну пошту закладу надсилаємо заяву, фотографію свідоцтва про народження дитини. Якщо у вас є з собою документи, які посвідчують право першочергового вступу, дайте їх фотографію. Це може бути право власності на житло, або може бути штамп про реєстрацію одного з батьків у паспорті. Абсолютно будь-яке свідчення того, що дитина зареєстрована за місцем, до якого належить дана школа. Прийом заяв у перші класи триватиме до 31 травня. Такий самий дедлайн і у майбутніх п'ятикласників, які бажають змінити школу. Четверті класи в нас цього року не складають державну підсумкову атестацію, як і 9 і 11, до речі. І діти, якщо немає заяви батьків про інше, автоматично переводяться до 5 класу того закладу освіти, де навчається дитина. Якщо у школі є лише початкові класи, для всіх учнів заброньовані місця у 5 класів інших навчальних закладів, каже Олена Буйневич. Також можна змінити школу за бажанням, але зробити це трохи складніше. Якщо кількість заяв до прийому до 5 класу дорівнює або менша кількості місць, то діти всі зараховуються наказом директора. Якщо ж заяв більше, можливий конкурсний відбір на місця в конкретній школі. Це зазвичай такі заклади, які набирають дітей починаючи з 5 класу. Це гімназії, профільні ліцеї. Всім батькам радимо, крім тої школи, яка для вас є бажаною, подайте документи ще до тієї школи, яка гарантовано має для вашої дитини місце. Бажання змінити школу можуть виявити і учні 9 класів. Для них процедура переводу ідентична. Подаємо документи, чекаємо на відповідь від школи, при необхідності проходимо конкурсний відбір, який цього року пройде в форматі онлайн-співбесід. Сьогодні багато одеських школярів виїхали до інших регіонів чи за кордон. Деякі з них вже пішли вчитися до інших освітніх закладів. У департаменті освіти нагадують, дитина продовжить числитися за своєю одеською школою, поки там не отримали повідомлення від батьків про перехід. Без заяви батьків про те, що дитина вибуває з закладу освіти, у нас є такі заяви, їх одиниці, але вони є. Дитина залишається учнем одеської школи і наприкінці цього навчального року буде атестована і переведена до наступного класу. У той же час інші українські школярі, навпаки, переводяться до шкіл Одеси чи інших регіонів, де військова обстановка спокійніша, ніж там, звідки вони родом. За словами Олени Буйневич, у департаменті розуміють та підтримують бажання дітей здобути освіту. На навчання приймають усіх. Абсолютно точно такі ж умови, як і для одеситів. Ті люди, які перебувають сьогодні в нашому місті, вони мають місце, де вони проживають. За цим місцем вони мають право вступати до закладу освіти, їх прийматимуть до наших шкіл. Ми вже сьогодні прийняли дистанційно низку дітей, які проживають на тимчасово окупованих територіях або у зонах, де ведуться активно бойові дії, і, звісно, школи не працюють. Ми намагаємось разом з колегами з департаментів та управління освіти не загубити жодну дитину. Тобто всі, хто зверталися до Одеського департаменту освіти, ми всім надали місце навчання. Для дітей із тимчасово окупованих регіонів дуже важливо отримати визнаний документ про середню освіту, наголошує чиновниця. Тут мова навіть не про дітей поточних класів, з ними проблем немає, а про випускників. Там, де ми повинні були замовити документи про освіту, там, де ми повинні забезпечити, допомогти дітям реєстрацію на мультидисциплінарний тест, якщо є можливість прибути і пройти цей тест. Докладніше про мультидисциплінарний тест та про те, як до нього готуються одеські школярі, ми розповімо у наших наступних випусках. Одеса отримала гуманітарну допомогу від турецького міста-побратима. Зі Стамбула прийшли 6 фур з товарами першої необхідності. Муніципалітет Стамбула передав Одесі 6 фур гуманітарного вантажу. Це продукти харчування довгострокового зберігання, засоби гігієни та інші товари. Мер Геннадій Труханов висловив подяку меру Стамбула Екрему Імамоглу та мешканцям міста за підтримку одеситів у непростий для нашої країни період. У свою чергу Одеса допомагає іншим містам України. Машини з медикаментами та продуктами вирушили до Києва, Чернігова, Сум та Черкас.
Згуртованість українського народу перед ворогом сьогодні захоплює весь світ. З перших днів волонтери по всій Україні та, зокрема, в Одеському регіоні виявляють справжні дива організованості. Допомогти та підтримати волонтерський рух приїхала голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Починаючи з 2014 року, волонтерський рух в Україні активно підтримує українську армію. З початком повномасштабної війни на плечі цих добровольних помічників лягло ще більше турбот. Вони допомагають нашим військовим і переселенцям, і дітям, і навіть тваринам. Хоча нерідко допомога потрібна і самим волонтерам. Відверта розмова з представниками волонтерських організацій Одеського регіону відбулася у прес-центрі Одеського НСЖУ з головою партії «Батьківщина» Юлією Тимошенко. Ще є проблема те, що є транспорт, так, а нема топлива. Ви ж знаєте, що зараз така є проблема. Нам би якось може не фінансова допомога, а є у нас паливо. Талони, так, паливо. Є, не, нам гроші на це не потрібно. Тобто у вас так, є талони? Ні, ні, талони ми хочемо, так, якщо так, можна. Волонтер Анастасія займається закупівлею медикаментів для внутрішніх переселенців, пенсіонерів та дітей. Дівчина розповіла, як одеські жінки об'єдналися в одну команду та створили у перші дні війни жіночий загін «Хелп Одеса». Тут кожен має свою зону відповідальності. Кто-то занимается детьми и мамами, вот я занимаюсь медикаментами, кто-то занимается амуницией, пошивом и доставкой ребятам, кто-то занимается транспортом, и девочка есть, которая занимается непосредственно животными. Ці дівчата зранку до вечора допомагають усім, хто потребує їхньої допомоги, каже голова «Батьківщини» Юлія Тимошенко. За її словами, одеські жінки схожі на незламних амазонок. Знаєте, таких справжніх амазонок, дівчат, то думає, що дійсно наш народ неможливо ні подолати, ні колонізувати. Ми домовилися про те, що ми будемо допомагати один одному. І все, що може наша команда залучити по гуманітарці, що ми можемо привезти в Одесу, в Одеську область, ми будемо це робити. Також сьогодні Юлія Тимошенко відвідала Фонтанську громаду Одеського району та поспілкувалася з його жителями. Голова Фонтанської ОТГ Наталя Крупиці розповіла, що на зустрічі з Юлією Тимошенко обговорили проблеми громад, особливо лідери «Батьківщини» хвилювали питання внутрішніх переселенців. У нас дуже чітко налажена робота з переселенцями. Їх реєструють в ЦНАПі, де тут же все проблемы изучаются, кому продуктовый набор, кому лекарства, кому какая помощь нужна, где кто живет, берутся телефоны, связываются. У нас уже 630 переселенцев зарегистрировано из всей Украины. Юлія Володимирівна відвідала і кухню волонтерської асоціації «Незламна Одещина», де кожен день волонтери готують понад 1000 гарячих обідів для бійців ЗСУ та тероборони. Волонтери працюють без вихідних і навіть на світле свято Великодня пекли паски для наших захисників. Ми навіть в Пасху працювали, хоч і праздник ми працювали, у нас було дуже багато пасок, крашено було. Ми фарбували краски, фарбували крашенки, жовто-блакитні, дуже цікаві, є у нас на сайті. І паски формували, все видавали. Волонтери самі зуміли організувати всю логістику від постачання продуктів на кухню до транспортування готової їжі на передову, захоплюється Юлія Тимошенко. І те, чим я була вражена, це те, що я у кожного запитала, чи є він або вона професійним кухарем. Ніхто не професійний кухар. Також народний депутат відвідала наших захисників в Одеському військовому шпиталі, щоб підтримати та допомогти пораненим бійцям та медикам. Каже, що побачила там справжніх героїв із сильним бойовим духом. І ми побачили, що там потребують деякі наші поранені допомоги по протезуванню. І ми домовилися, що як тільки їх можна буде протезувати, ми їх заберемо в інші країни для того, щоб самі сучасні протези вони були забезпечені і щоб вони могли повернутися до нормального життя. За добу в Одесі затримали 7 п'яних водіїв та зафіксували 2 ДТП із постраждалими. Одна з аварій сталася на перетині з Кисної та Картамишевської. Автомобіль «Нісан» проїжджав перехрестя на червоне світло та зіткнувся з «Фіатом». Водія «Нісана» з травмами відвезла швидка, а незабаром вияснилося, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння. А на Дмитра Дунського водій мопеда не впорався з керуванням, у результаті чого впав з міні-байка на асфальт. Чоловіка госпіталізували, повідомили в прес-службі патрульної поліції.
За минулу добу одеські патрульні здійснили 993 виїзди на виклики, а також перевірили 37 підозрілих громадян. Один із них намагався пограбувати термінал. На вулиці Варненській співробітники поліції затримали чоловіка, який намагався витягнути з терміналу готівку. Патрульні помітили підозрілого чоловіка, який ховався в кущах. У його сумці виявили інструменти, за допомогою яких він намагався розкрити термінал та забрати гроші. Чоловіка доставили до відділення поліції. Налагоджена і безперебійна робота інтернету у сьогоднішніх реаліях – це в буквальному значенні слова «врятовані життя». Іноді єдина можливість спілкування та турботи про близьких. Телекомунікаційна компанія «Тенет» забезпечує зв'язком жителів кількох регіонів країни, у тому числі і Миколаїв, де йдуть активні бойові дії. Встановлює Wi-Fi у бомбосховища та укриття. Справляється не тільки зі зростанням обсягу роботи, але й не зупиняється у розвитку. Щодня співробітники мережі підключають нових абонентів, ремонтують пошкодження, модернізують мережі. Телекомунікаційна компанія «Тенет» і сьогодні, коли в країні війна, працює на повну потужність і не зупиняється в розвитку. Інтернетом забезпечені вже сотні укриттів та сховищ. Підрозділи компанії продовжують виконувати свою роботу і у регіонах, де йдуть активні бойові дії. Я хотів почати з того, що весь функціонал, який на нас возложен, ми повністю виконуємо. Ми робимо ремонти, ми робимо нове підключення, як оптичне, так і повітовій парі. Ребята повністю функціонують, настроєння бойове. Робота і її специфіка немножко змінилась, тому що у нас з'явилось множество ремонтів з посіченою магістральною оптикою, які проходять по підвесам. Також додавились ремонти оптики, которая выходит на фасаде домов. К сожалению, очень сильно при обстрелах страдают дома, страдает наша оптика. Но, тем не менее, мы стараемся оперативно и максимально быстро все исправлять, для того, чтобы люди не ощущали то, что они не одни, и имели всегда связь и коммуникацию с близкими своими, с внешним миром. Поэтому то, что мы можем сделать как компанія, як часть Миколаєва, ми максимально робимо. Робота ремонтних бригад не обмежена навіть часом комендантської години. І мешканців, і підприємства забезпечують зв'язком цілодобово, наголошують у Тенеті. Ми продовжуємо роботи. В зв'язку з збільшенням комендантського часу наші ремонтні служби працюють до 9 часов вечора. Ми продовжуємо включати наших нових абонентів. Ми продовжуємо будівництво сіті, ми продовжуємо модернізацію сіті. У воєнний час особливо важливо залишатися на зв'язку. Телекомунікаційна компанія «Тенет» продовжує працювати у штатному режимі та забезпечувати безперервну подачу інтернету, телебачення та телефонії, незважаючи на об'єктивні складності воєнного часу. Время сейчас, конечно, не очень комфортно. Есть определенные ограничения, есть варианты с некоторыми контрагентами. Далеко не все работают. В том числе есть некий такой дефицит, он неожиданно возник, например, по некоторому оборудованию, там, по кабелю. Но, в принципе, у нас уже есть некий запас, поэтому на абонентах это никак не отразится. Незважаючи на війну в Україні, телекомунікаційна компанія «Тенет» продовжує розвивати свої можливості на території Одеської області та у Миколаєві. Мы продолжаем осваивать Одесскую область и таких населенных пунктах, например, как Сухой Лиман, Нерубайская, Березань, мы тоже продолжаем подключать новых абонентов, продолжаем проводить новые сети. На территории Одессы так же самое, это касается, например, новых домов, новостроев. Новострои у нас продолжают строиться, продолжают сдаваться, для них нужны новые сети, они проектируются и строятся здесь. Мы сначала их проектируем, потом отдаем в строительство. Проводить интернет и в старом фонде. Співробітники компании «Тенет» розповідають, сьогодні нерідкі звернення від молодих людей, які просять забезпечити інтернет-зв'язком їхніх батьків, бабусь та дідусів. Сюди, до затишного дворика Молдаванки, монтажники прибули саме з цією метою. Ми зв'язувалися з внуком, а він робив для бабусі інтернет. Заказали підключення інтернету і роутер. Ми приїхали, кабеля не було, ми провели його, підключили роутер, об'яснили, показали. Військовий час не зупинив і модернізацію мереж. «Тенет» збільшує обсяги та можливості. Старі сети – це вітає пара. Це скорість до 100 Мбіт в секунду.
Новые сети – это технология PON, это оптический интернет на скорости до 1 гигабита в секунду. И при этом новые сети позволяют работать энергонезависимо. То есть, например, в районе выключили свет полностью, но у вас, если у вас есть соответствующие источники питания, останется интернет, вы сможете продолжить работу. Тенет також проводить інтернет у бомбосховища, підвали та паркінги, щоб люди і під час повітряної тривоги могли залишатись на зв'язку з близькими та дізнаватись про актуальну інформацію. До мережі підключено вже понад 200 об'єктів Одеського та Миколаївського регіонів. За словами фахівців компанії, рівень складності таких робіт підвищений. Відрізняється, тому що там і стіни толщі, і маршрути бувають такі, ну, різні. А квартиру... квартиру проще. Співробітники Тенета кажуть, що їх труднощі не лякають. Настрій у команді бойовий та позитивний. Кожен займається своєю справою, виконуючи завдання швидко та якісно. Через 2 місяці війни інтенсивність роботи практично повернулась до довоєнного рівня. З початку цих всіх подій роботи стало менше. Зараз воно встановилось і в звичному графіку. Підключення в основному, заміна кабеля, ремонти. Роботи з підключення інтернету на молдаванці для бабусі від байливого онука завершено, а співробітники Тенету вже поспішають до наступної локації – забезпечувати людей безперебійною подачею інтернету, телебачення та телефонії. Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.